знаю, як в Google Meet включити фон на відео. Я не знаю, як в Google Meet включити фон на відео. А це Google Meet, так. Браузер doesn't support visual effects. Все, закрий мене, я починаю. Та що ж таке? Добрий. Добрий ранок. Ми тут поміняємо зараз. Ого. Поміняємо середовище лекцій. Не знаю, чи вийде в мене записати цю лекцію. Тому якщо хтось може зараз записувати, то можете спробувати записати з свого комп'ютера. І потім переслати мені. Як мене чуть? Нормально. Нормально? Ну, цікаво попробувати в Google Meet. Побачимо. Єдине, що тут незручно, я поки що мені для того, щоб когось запустити, треба припиняти лекцію. Ну, припиняти, показувати екран. Може, можна якось зробити, щоб люди самі могли заходити? Ну ладно. Окей. Тоді ми закінчили з вами на тому, що розглянули ігри 2 на 2. А сьогодні ми перейдемо до логічної наступного елементу. Це рівновага в змішаних стратегіях. Справа в тому, що давайте я трошки додам нотації. А я, мабуть, для того, щоб додати нотації, мені доведеться перейти в цей whiteboard. Ага. Так, а ви можете бачити мій whiteboard зразу, чи вам потрібно посилання? Зараз, де в цей whiteboard? Так. Що? Отже, якщо ми визначаємо, коли ми визначаємо гру, то, як правило, ми спочатку визначаємо множину гравців. Значить, вона формулюється, ну, скажімо так, це такі індекси 1, 2, m. Ну, тут скажімо, щоб нотація була таке N курсивне.
Потім для кожного з цих гравців визначається множина стратегій S, значить S-ITI, які належать. Значить, S-ITI це що? SET це набір стратегій, тобто це якась множина і індекси і. Мабуть, мені треба закрити все, бо дуже багато використовується енергії. Зараз, секундочку. Закрити сам головний. Ще раз, пам'ятаєте, минулий раз мене там Zoom відрубили, і тому я вирішив не заморочуватися з тим, щоб платити за Zoom ще раз, і вирішив переключитися на Google Meet. Значить, от ми зараз попробуємо Google Meet, а якщо не вийде, тоді я там буду шукати якісь інші варіанти. Якщо у когось є можливість записати екран зараз, то попробуйте. Тому що я записую, але я не знаю, який буде результат, я ще не пробував так. Я записую штатним, ну, скрінкастер запустив. Screen capture. Так, значить, у нас є SE. І у нас належить. І належить. Можна текст. І належить множині індексів m. І тепер для того, щоб визначити гру, нам потрібно ще визначити функцію u, яка теж визначається для кожного гравця. І ця функція буде діяти з декартового добутку всіх стратегій. У нас є S1, декартовий добуток, S2 і так далі. S2 і так далі, декартовий добуток, SN. SN і, значить, ця функція діє в R. Значить, принципово, що в R, і це така досить цікавий момент, значить, є така, ну, гіпотеза або постулат, що будь-яку систему уподобань реальних гравців, там людини, програми, що завгодно, можна виразити у вигляді раціональної утиліті, тобто функції корисності. Раціональної функції корисності. Тобто, за рахунок раціональної функції корисності, який основний наслідок? Ну, основний наслідок, що ви можете будь-які два результати гри порівняти між собою. Тобто можете сказати, що для вас краще і що гірше. Це важливо, тому що іноді бувають результати гри дуже неочевидні. Може так статися, що там результатами гри будуть якісь події, ну, я не знаю, там в результаті якихось складних подій у вас є два виходи, ну, два результати, і там в результаті одного ви вибігаєте на вранішню пробіжку. А в результаті другого ви там випиваєте, не знаю, пляшку коньяку. То виходить, що як порівняти ці два варіанти? Да, як порівняти ці два варіанти? Можна сказати, що вони не порівняні насправді, що вони взагалі в різних областях. Але от
постулат якби теорії ігри, теорії корисності полягає в тому, чи гіпотеза, на основі якої вона, що будь-яку стратегічну ситуацію ми можемо задати таку функцію, яка буде раціональна, і в результаті якої ми можемо порівнювати результат закінчення гри. Вони англійською називаються outcomes, і outcomes це таке хороше слово. Ну, з термінологією завжди так буває. Воно досить чітко описує, що відбувається, і в нас немає, тому що закінчення гри або результат закінчення гри це якось дуже довго, і воно не є перекладом слова outcome. Outcome це якби російською мовою ісход, да? Ісход експерименту. От є такий в теорії ймовірності. Оце, мабуть, найближче до outcome, а українського аналога я поки якось не знайшов такого простого і короткого. Отже, якщо ми таку нотацію записуємо, значить, нам треба ще одна така визначення, воно не дуже математичне, але воно дуже зручне. І воно буде використовуватися, ну, багато де використовується. Значить, ми позначимо, значить, SE це, очевидно, стратегія і того гравця. S, ну, насправді це має бути вектор, але я для спрощення не буду писати вектори, будемо розуміти це по контексту. Значить, це набір стратегій. Це такий вектор із стратегій першого і так далі, і n-того гравця. Значить, це вектор стратегій. І якщо ви заданий вектор стратегії, тоді ми можемо обчислювати функцію u від цього вектора стратегій, що відповідно буде вектором виграшів всіх гравців при заданих стратегіях. Цей вектор або профіль стратегій, то ви можете зустріти в літературі таке визначення. Це по суті точка, ну, базова точка в гри. Значить, гра це набір таких точок, і ми можемо досліджувати гру, аналізуючи ці точки. Тепер S мінус і S мінус і це така дивна штука. Значить, це набір стратегій, всіх стратегій, крім ітого. Значить, S1. Далі йдуть, ну, три точки. S і -1. Потім іде S і +1. Ну і так далі. І СНТ. Значить, це придумали, ну, люди, які не дуже, скажімо, з математикою працювали, тобто спеціалісти з теорії ігор, чи економісти, не знаю. Тобто це така дивна операція, мінус і, яка перетворює вектор n-вимірний на n-1 вимірний. Але далі буде ще дивніше. Значить, ми можемо визначити, скажімо, u від s і з кришечкою, да? Скажімо, у іте на s мінус від s і мінус і строго більше за у і від s просто іте s мінус і. І це, якщо це виконується для всіх s і нерівних SI з кришечкою, тоді це визначення строго домінуючої стратегії. Пам'ятаєте, ми минулий раз говорили про домінуючі стратегії,
І ми казали, що це така стратегія, яка дає строго більший виграш, ніж будь-яка інша стратегія для цього гравця. Строго більший виграш. І от це, власне, те, що тут написано. Тобто, ми ввели нотацію, і тепер ми можемо за допомогою цієї нотації записати визначення, які у нас були. Що це визначення строго домінуючої стратегії. Якщо нам треба слабо домінуюча стратегія, тоді тут додається, очевидно, більше або дорівнює. Це означає, як це читається? Виграш і того гравця від стратегії S із кришечкою для. Це має виконуватися для всіх SI нерівних SJ і для всіх S мінус I. Тобто для будь-яких стратегій інших гравців стратегія S із кришечкою дає більший виграш, ніж стратегія SI, коли SI не дорівнює S із кришечкою. Зрозуміло? Тобто це визначення домінуючої стратегії. Тепер визначення домінованої стратегії. Домінована стратегія, якщо у нас значить, стратегія у зірочкою, не у із S. S і зірочкою є домінована, стратегія є домінованою, домінована. Якщо існує стратегія S і з кришечкою, така, що у I від S і зірочкою, S мінус I менше за UI від SI з кришечкою S мінус I для всіх S мінус I. Ну, тут це треба сказати, що SI не дорівнює SI зірочку. Тобто стратегія домінована, якщо існує інша стратегія, така, що виграш від неї буде строго більший за виграш від цієї стратегії для всіх стратегій інших гравців. Якщо тут рівне, тоді слабо домінована. Зрозуміло, тут питань нема, тут по цьому. Тоді так, повернемося назад. Значить, поговоримо про такий розділ, як ігри з нульовою сумою. Ну, коротко, я думаю, просто в контексті, що вони були трохи раніше, з'явилися. Тобто, спочатку, коли розглядали моделі теорії ігр, то одне з перших таких природних постановок були ігри, там, де виграш одного, це програш іншого. Ну, такі, як, наприклад, шахи. Да? В шахах, якщо хтось виграє, то інший програє. Якщо нічия, то ніхто не виграє. Тобто, сума, якщо ми, скажімо, будемо присуджувати за виграш плюс один, за програш мінус один і за нічию нуль, тоді в будь-якій ситуації, яка може статися в грі, кінці маю на увазі, завжди вийде, що сума виграшів буде нульова.
Або один виграє, або інший виграє, або вони обоє отримують по нулям. От такі ігри, де сума виграшів складає 0, вони якраз називаються ігри з нульовою сумою. Ну і це, власне, такі ігри, де є чистий антагонізм, тобто нема сенсу кооперуватися, шукати якісь стратегії, які дають спільний виграш. Нема сенсу домовлятися до якогось, тому що не існує, в такій грі не існує точки, де б обоє гравців щось вигравали. В цих іграх, якщо один виграє, то інший програє. От така штука. І фон Нейман, який почав, власне, там ще в 1928 році, почав працювати з цими іграми, от він довів тут таку теорему, яку він вважав дуже такою супер видатною, про ігри з нульовою сумою. Тобто він показав, що, давайте, що в будь-якій грі з нульовою сумою існує так звана сідлова точка. Тобто, якщо у нас, зараз я правильно сформулювати її. Він показав наступне, що сідлова точка в такій грі це природня рівновага. Ну, тобто це таке місце, куди намагаються раціональні гравці потрапити, тому що це логічно. І він показав, що якщо взяти змішані стратегії, то в будь-якій грі з нульовою сумою є сідлова точка. Ну, правда, узагальнити цей результат на будь-які ігри він не зміг, і це зробив уже Неш. Рівновага Неша є узагальненням цієї ідеї сідлової точки. Ну, от, припустимо, у нас є така гра. Значить, це означає, що раз нульовою сумою, то нам не треба писати виграші обох гравців. Ми пишемо тільки першого виграші, а у другого будуть мінус ці. Ну, такий приклад, це гра, називається «Море Бісмарка», ну, його так назвали. І ідея така, що от у нас є там Друга світова війна, і там операції японців, американців проти японців, і японцям треба свій десант, як це, забезпечувати йому додаткові, ну, поповнення, там їжу, зброю. І їм треба плисти від своєї бази 3 дні. Вони морем пливуть, ну, як правило, там ночами стараються пройти. А американці намагаються виявити цей конвой, і у них є літаки, і вони можуть тут літати туди чи туди, і якщо вони знаходять, то вони його починають бомбити. Відповідно, значить, виходить, що у японців є дві стратегії: плисти через південь, там трошки довше, там, значить, 3 дні плисти, ну там всякі тумани можуть бути. Коротше кажучи, можна плисти через південь, це 3 дні, можна плисти через північ, це 2 дні. Американці можуть летіти на південь, і якщо вони зразу знаходять на півдні японців, то вони їх 3 дні, от поки вони пливуть, бомблять. Якщо американці летять на південь, а японці пливуть на північ, тоді американці витрачають 1 день, щоб зрозуміти, що на півдні нікого немає, летять на північ, знаходять і 1 день бомблять, тому що там лишився 1 день. Якщо американці летять на північ, а японці пливуть через південь, то тоді вони витрачають 1 день, щоб зрозуміти, що нікого нема, і потім летять вже на південь, знаходять і 2 дні бомблять. Ну і тут 2-2, 2 мінус 2. І от виходить, що якщо є така гра, то очевидно, що у одного з гравців є домінуюча стратегія, яка дає їм строго кращі результати. Це японці. Тобто у американців, ну, 3 краще за 2, 1 гірше за 2, тобто у них насправді, ну, нема домінуючої, нема домінованої стратегії. А у японців є. Якщо вони пливуть на північ, то вони отримують мінус 1, що краще за мінус 3. Якщо вони пливуть на північ, то мінус 2 краще за мінус, ну, те саме, що і мінус 2. Тобто не строго, слабо домінуючою стратегією є плисти через північ. Знаючи це, американці теж летять на північ і відповідно отримують 2 мінус 2. От така гра. І от ідея фон Неймана полягала в тому, що потрібно, значить, якщо ми побудуємо таку функцію, яка буде описувати, значить, у нас є два гравці. Один
максимізує певний виграш, інший мінімізує певний виграш. Ну, тож, якщо гра з нульовою сумою, значить один максимізує свій виграш, а інший мінімізує, в нього мінус цей виграш, значить він максимізує від'ємний. Ну, так зручніше. Значить. І оцей мінімакс, або якщо ми візьмемо там мінус, то буде мін-мін, тобто ми пошукаємо цей мінімум. Для американців ми дивимося мінімум по рядках, значить є мінімальний, тут мінімум 1, тут мінімум 2. Це такому, ну, з точки зору здорового глузду, ми якби закладаємося на найгірший випадок і дивимося, де цей найгірший випадок найкращий. Тобто ми максимізуємо мінімум нашого виграшу. І японці дивляться, тут у нас мінімум мінус 2. Це найгірше, що найгірше може статися? Мінус 2, а тут що найгірше може статися? Мінус 3. Значить, далі ми беремо, і якщо вони співпадають, то значить оце і є сідлова точка в цій грі. Якщо цей мінімум по рядкам співпадає з цим, а це мабуть, я неправильна описка, тут це не мінімум, це максимум по стовпцям. З максимум, тобто мінімакс, мінімум по рядкам співпадає з максимум по стовпцям. Тобто, по суті, мінімакс співпадає з максиміном. От в цій точці у нас є сідлова точка. І це і є рівновага. Ну і от фон Нейман писав, що мінімакс теорема, це дуже круто. І не може бути ніякої теорії. Ну, просто він не дожив, щоб побачити, що насправді після того, як Неш, ну, ввів свою рівновагу Неша, ну там через деякий час після цього. Вже, так сказати, про мінімакс, ну, не то, що ніхто не згадує, ну, мало хто згадує, як такий частинний випадок рівноваги Неша. І це, мабуть, фон Нейману було б дуже обидно, якби він дожив. От, таке буває. Значить, тепер, ну, приклад от розв'язку задачі. От у нас є гра з нульовою сумою. Ми, може, я вам задам. А, в принципі, цікавий все-таки момент. Я бачив непогані цікаві застосування оцих мінімакса і їх з нульовою сумою для нейромереж, для цього, ну, як це, adversarial learning і всяких adversarial attacks. Тобто можна показати, ну, знайти такий цікавий момент, коли ми точно знаємо, що навчання повинно сходитися там до одної точки. Но якщо ми його побудуємо певним чином, то воно буде розходитися і дуже дуже серйозно. І це такий, значить, ну, місточок між сучасними такими дослідженнями і оцією теоремою про мінімакс. Ну, от ми просто беремо, да, мінімум по стовпцям, максимум по рядкам. І ми бачимо, що тут насправді, от в цій грі, сідлової точки немає. Немає сідлової точки в чистих стратегіях. От для цього, власне, фон Нейман вів змішані стратегії і показав, що тут існує змішаних. Тепер, що таке змішана стратегія? Змішана стратегія. Давайте я. Значить, знаю, це у нас є певна анотація. Змішана стратегія це ймовірносний розподіл на просторі чистих стратегій. Тобто у нас є певний ймовірносний розподіл для і того гравця на його просторі чистих стратегій S велике I. І це певний набір ймовірностей P1 і так далі PM, де кожна, а це вектор такий, да, це не набір чисел, це все-таки вектор. Значить, де кожне число відповідає ймовірності зіграти стратегію S1, ймовірність зіграти стратегію SM, тобто ймовірність зіграти будь-яку його стратегію. Це може бути 0. Тоді кажуть, що носій
цієї змішаної стратегії, він може бути менше, ніж набір всіх стратегій гравця. Це змішана стратегія, як її позначають. Іноді я бачив таке позначення, як Сігма, що це якби теж S-стратегія, але вона відрізняється від, тобто є грецька S, це змішані стратегії, а римська S це чисті стратегії. Ну, це такий вже момент, насправді це просто треба визначити і говорити. І що таке змішані стратегії для якоїсь гри? Ну, наприклад, у нас є гра. Ну, давайте, пам'ятаєте, ми розглядали координаційну гру, коли у нас отут одинички, а ось тут нулі. Тоді, так, це буде стратегія 1, це буде стратегія 2. Стратегія 1, стратегія 2. І що таке змішана стратегія? Ну, з ймовірністю P ми граємо першу стратегію, тоді з ймовірністю 1 мінус P граємо другу. Оскільки у нас всього дві стратегії, то ситуація спрощується, і ми можемо використовувати тільки одну ймовірність. Якщо ми з ймовірністю P граємо 1, то значить з ймовірністю 1 мінус P граємо 2. Ну, ось так. Тоді, а для другого гравця це буде Q і 1 мінус Q. Тепер як це використовувати? Як це використовувати зараз? Для того, щоб зрозуміти, який виграш буде для різних стратегій змішаних, нам треба порахувати виграші. Для цього нам потрібен очікуваний виграш. Очікуваний виграш, якщо ви пам'ятаєте з теорії ймовірності, це виграш, зважений на ймовірність. У нас, скажімо, припустимо, ми гравець 1 і ми граємо стратегію 1. Який буде наш очікуваний виграш? Ну, інший гравець грає стратегію Q 1 мінус Q. Ну, якщо він грає стратегію Q 1 мінус Q, а ми граємо 1, тоді з ймовірністю Q ми зустрінемося з першою стратегією і отримаємо 1. А з ймовірністю 1 мінус Q ми зустрінемося з стратегією 0 і отримуємо 0. З ймовірністю 1 мінус Q ми зустрінемося з стратегією 0. Тобто наш очікуваний виграш буде відповідно Q. Якщо ми граємо стратегію 2, то аналогічно наш очікуваний виграш буде 1 мінус Q. І тепер, якщо ми прирівняємо ці два виграша, то у нас вийде, що Q дорівнює 1 друга. Q дорівнює 1 друга, це місце, де вони, ну, перетинаються. Хто перетинається? Перетинаються наші виграші для першого гравця. Значить, нагадую, що перший гравець, якщо він грає стратегію 1, то його виграш дорівнює Q. Якщо він грає стратегію 2, тоді його виграш дорівнює 1 мінус Q. Позначимо ось тут на осі X у нас буде Q. Це буде параметр, від якого залежить наш виграш. А тут у нас буде наш виграш. Виграш. Це U1 від S. DS це набір стратегій. Давайте ми якийсь колір використаємо. Отже, синій у нас дає нам виграш Q. Це буде синій. А червоний дає нам виграш 1 мінус Q. Тепер такий тонкий момент, від розуміння якого залежить багато чого. Якщо я перший гравець, і я не знаю, ну, припустимо, я знаю Q. Да, значить, це у нас буде їх перетин.
Припустимо, я знаю Q. Так, припустимо. Тоді, якщо Q менше за 0,5, мій виграш буде найбільший, якщо я виберу стратегію 2. Да, тому що це більше, ніж виграш при стратегії 1. Тобто, якщо Q менше за 0,5, мені вигідно завжди грати 2. Якщо Q більше за 0,5, тоді мені вигідно грати 1. А якщо Q дорівнює 0,5, то мені не важливо, яку грати. Я можу грати будь-яку, і це дає мені однаковий виграш. Це зрозуміло? Да, Якщо ми, да, да. да, якщо ми запишемо найкращу відповідь, то вона буде виглядати так. Найкраща відповідь першого гравця. У відповідь на стратегію другого гравця. Вона виглядає так. Тобто тут три варіанти. П дорівнює нулю, якщо Q менше за 0,5. P це стратегія першого. Да? P дорівнює одиниці, якщо Q більше за 0,5. І P може бути будь-яким від 0 до одиниці, якщо Q дорівнює 0,5. Чому так? Ну тому що P насправді це, коли я пишу тут P, насправді я маю на увазі набір стратегій P 1 мінус P. Просто він фіксується одним числом. P 1 мінус P. P 1 мінус P. І якщо у нас P дорівнює нулю, то це буде означати, що ми з ймовірністю 0 граємо першу стратегію, з ймовірністю 1 граємо другу стратегію. Якщо P дорівнює одиниці, це значить, ми з ймовірністю 1 граємо першу стратегію, з ймовірністю 0 граємо другу стратегію. А якщо P між нулем і одиницею, це означає, що ми з якоюсь ймовірністю граємо першу стратегію, з якоюсь граємо другу стратегію. Але якщо кожна з цих стратегій дає нам 0,5 виграш, однаковий, якийсь, дає нам однаковий виграш, то і будь-яка їх комбінація буде давати цей самий виграш. Це зрозуміло чому? Ну, якщо у вас є два числа А і Б, і ви створюєте таку, це називається, опукла комбінація альфа плюс Б на 1 мінус альфа, де альфа належить 0,1. Так? А тепер уявіть собі, що А і Б рівні. Тоді у вас завжди виходить це число. Да, бо вони тут скорочуються. Якщо у вас А плюс А на 1 мінус альфа, то у вас завжди буде А. Тобто однаковий виграш. Тобто всі ці стратегії, коли Q дорівнює 0,5, всі ці стратегії дають однаковий виграш. І тепер ми попробуємо цю найкращу відповідь нанести на графік. Вона виглядає ось так. Ми зробимо. Тут у нас буде Q, тут у нас буде P, а тут у нас буде 1, 1, 0,5, 0,5. Що у нас виходить? Якщо Q менше 0,5, то P дорівнює нулю. Якщо Q менше 0,5, то P дорівнює нулю. Якщо Q більше 0,5, то воно дорівнює одиниці. І якщо воно рівне нулю, то це пряма лінія. Значить, нам все підходить. Тепер припустимо, що в нас інша ситуація. Тобто ми розглядаємо тепер другого гравця. Значить, його виграші будуть
відповідно P і 1 мінус P. Тобто все буде те саме для другого гравця. Тобто все те саме і найкраща відповідь та сама. І це означає, що ми можемо. Значить, якщо P менше 0, менше 0,5, то Q найкраща відповідь буде 0. Тут буде 1. І тут буде ось так. Відповідно, у нас виходить, значить, відображення найкращої відповіді. Пам'ятаєте, що я говорив, що рівновага Неша – це найкраща відповідь на найкращу відповідь. Так от, це працює і для чистих, і для змішаних стратегій. В даному випадку у нас є три рівноваги Неша, тому що три перетина цього графіку. Ці дві відповідають рівновазі в чистих стратегіях, які ми бачили з минулого разу з матриці. Да? Це коли просто берете матрицю і відмічаєте найкращу відповідь на найкращу відповідь, то ви зразу бачите дві точки в координаційній грі. Давайте я повернусь. Мені не важко. Де наша координаційна гра? Ось тут. Якщо ми відмічаємо тут найкращу відповідь, то ось найкраща відповідь першого гравця на першу стратегію, другого, ось найкраща відповідь першого гравця на другу стратегію і навпаки. Тобто ми бачимо, що помічаючи найкращу відповідь, ми отримуємо дві рівноваги Неша. Так от виявляється, що тут ще є третя. І її можна визначити, якщо побудувати відображення найкращих стратегій. Відображення найкращих стратегій, відображення найкращої стратегії або Best Response Mapping дає вам можливість побудувати. Ну, звичайно, в загальному випадку його складно будувати, особливо якщо у вас більше двох гравців і більше двох стратегій. Но для 2, 2 на 2 принаймні можемо зрозуміти, як це виглядає. То у нас є дві рівноваги в чистих стратегіях, ми їх уже і так знайшли. І є ще одна рівновага в змішаних стратегіях, яка відповідає ситуації, коли гравці з ймовірністю 0,5 грають. Тобто це 0,5. Ой, 0,5, це мені треба це все писати. 0,5, 0,5, 0,5, 0,5. Коротше, дві такі. Оце перша стратегія першого гравця, така сама стратегія другого гравця. І тоді вони отримують. Тоді це теж рівновага. Тепер. Який виграш вони отримують в цій точці? Це запитання номер один до вас. Попробуйте порахувати. Ось в мене тут, на жаль, форс-мажор. Сьогодні дитина захворіла і мені не вийде сьогодні провести практику. Ну, ми її проведемо точно іншим разом. Тому давайте, якщо є якісь питання, то можемо зараз їх прокрутити. Зараз. Ага. Значить, визначення рівноваги Неша в загальному випадку. Якщо у вас є набір стратегій S, S, нехай зірочкою. Тоді цей набір стратегій є рівновагою Неша, Nash Equilibrium, NE. Тоді, значить, називається рівновагою Нешею, якщо U від S, так, UIT від SIT зірочкою. S мінус I зірочкою. Тобто ми розщепляємо цей набір стратегій на дві частини. Більше або рівний від UIT SIT. А що? Що відбулося? SIT, SI зірочкою,
зі зірочкою. І це виконується для всіх SE нерівних SE зірочкою. І для всіх і. Для всіх і. Тобто виходить, що якщо у нас є такий набір стратегій, що для кожного гравця невигідно одноосібно відхилятися від цього набору стратегій, невигідно в тому сенсі, що він не отримує більшого виграшу, це важливо. Тобто такий самий може бути. Не отримує більшого виграшу, тоді ця точка називається рівновагою Неша. Пересвідчиться, будь ласка, що оця точка 0,5-0,5 дійсно є рівновагою Неша. Це не складно. Тепер давайте я попробую зупинити. Щось ви пізнувато приєднуєтесь, якщо чесно. Уже лекція закінчилась. Так, де мій запис?